88 бойових зіткнень по всій лінії фронту зафіксували за минулу добу. Росіяни атакують одразу на кількох напрямках. За зведеннями українського генштабу, найгарячішим сектором залишається Авдіївський. Українські захисники відбили 35 ворожих атак. За словами головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського, підрозділи Сил оборони України задля збереження життя та здоров'я наших захисників перемістилися на нові рубежі західніше Бердичів, Семенівки та Новомихайлівки. Активізувались окупанти і на Куп'янському та Лиманському відтинках. Загалом там 27 ворожих штурмів. Генерал-полковник Сирський заявляє про нарощування чисельності та перегрупування військ противника на Харківському напрямку. Не полишає ворожа армія і намірів прорватися до Часового Яру. На околицях міста точаться важкі бої. Більше про оперативну ситуацію на Бахмутському напрямку розпитаємо Олега Калашнікова, пресофіцера 26-ї артилерійської бригади імені Романа Дашкевича. Пане Олеже, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго вечора. Пане Олеже, Бахмутський напрямок залишається однією з найгарячіших ділянок фронту. Розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація зараз на цій ділянці? Все непросто. Ворог продовжує намагатися нас штурмувати. Штурмує він практично по всьому відрізку фронту. Буквально сьогодні він намагався і південніше Іванівського атаку здійснювати штурмові дії. Однак зазнав там втрат, в тому числі в бойової техніки, це в БМП, і відступив. Тобто можна сказати, що всюди, де тільки можна, він намагається нас атакувати. Це звичайні такі населені пункти, це Клещівка, Андріївка, Іванівське, Богданівське. Тобто нічого не змінюється практично. Ну і практично постійно працює російська артилерія. І дошкуляють каби. Пане Олеже, власне, от Клещівка, окупанти накопичують свої сили біля цього населеного пункту. Про це повідомляють наші військові. А що саме вони туди перекидають і в якій кількості? Постійно ми там могли бачити це 72-ю їхню бригаду. На сьогодні вони збільшили тут контингент за рахунок і мотострілецьких бригад саме територіальних військ. Безпосередньо тут ми можемо спостерігати і з бази, військової бази російської, також підрозділ тут задіяний. Безпосередньо беруть участь і «Шторм-Зет», їхні полукримінальні такі підрозділи. Тобто тут такий мікс, своєрідний мікс. І дійсно вони тут збільшують своє угрупування за кількістю. І штурмові їхні дії тут постійні. Просто постійні. Однак треба зазначити, що успіху вони не мають і зазнають досить таких значних втрат. А розкажіть детальніше про ці штурмові дії, адже ворог намагається вирівняти лінію фронту, тому окупанти постійно штурмують Авдіївку і Кліщівку. Розкажіть детальніше про ці штурми, як діє ворог, які сили вони кидають у бій постійно? Так, дійсно, для ворога зараз незручна лінія бойового зіткнення, тому що він не може заходити по флангам, так як є населені пункти, є оборонні рубежі, які його стримують. Якщо до цього ми могли спостерігати, що ворог здійснював штурмові дії зазвичай це чисто піхотними, рідко застосовував, досить таки рідко це механізовану складову, то сьогодні він навпаки перейшов саме для використання броньованої техніки, яка постійно залучається під час його штурмів. Причому артилерія працює як до того, як він починає штурм, так підтримує і може працювати просто навмання, відпрацьовує деякі наші локації, де вони вважають, що оборонні рубежі або наша техніка. Ну і також він буває і спершу кидає каби на наші оборонні рубежі, перш ніж розпочне атаку. Але зачастую він одночасно може кидати і каби, і одночасно здійснювати штурмові дії. Також треба зазначити, що продовж на нашому відтінку фронту продовжує залишатися їхні елітні підрозділи. Це окрема 10-та штурмова бригада, а також повітряні десантні сили також долучаються до штурмових дій. А стосовно Часового Яру, адже ворог продовжує рух у бік околиць цього населеного пункту, які сили окупанти кидають на цю ділянку фронту?
досить такий значний, як вже зазначав речников СУВ Хортиця Назар Волошин, іменно в цих штурмових діях задіяно від 20 до 25 тисяч. До того ж, тут задіяні, як я вже і зазначав, це їхня еліта в переміж з мотострілецькими підрозділами. Одночасно беруть участь і добровільні їхні штурмовий контингент тут. Ну і то, що я вже зазначав, оці всякі полукримінальні і кримінальні підрозділи. Але от буквально перед нашим ефіром я побачив інформацію від наших військових, що не вдається окупантам прорвати нашу оборону поблизу Часового Яру. Так, він постійно намагається, причому до того ж різними методами, засобами, що тільки може. Він дійсно сюди застосовує буквально всі свої ресурси, які є у нього на цьому відрізку фронту, і однак зазнає досить таки значних втрат. До того ж, якщо взяти, що втрати в особовому складі у нього не настільки болючі, тому що він їх постійно поповнює, то втрати в технічній часті, в механізованій часті для нього є досить таки значними. Адже ми знаємо, що всі його підрозділи, вони недоукомплектовані в технічною складовою. Тобто він зазнає досить таки значних втрат, однак все рівно він намагається нас тиснути. Одна із причин – це, скоріш за все, оця їхня сакральна дата, 9 травня, яка стоїть перед російським командуванням. Пане Олеже, а скільки за добу ворог скидає кабів на Часів Яр? І раз на раз не доводиться, однак в середньому можна сказати від 30 до 40 іменно кабів на нашому відтінку він використовує. Можете нам розказати, який вигляд зараз має цей населений пункт і чи залишаються у місті цивільні? Вигляд такий... Не дуже файний, тому що він дійсно знищує це місто, як саме місто, як населений пункт. Знищує, я так вже не можу сказати, просто інфраструктуру. Він повністю знищує все, що ти тільки може. Якщо казати за цивільних, так, цивільні залишаються в цьому населеному пункті. До того ж, вони залишилися абсолютно добровольно, тому що, наскільки я знаю, їх намагалися вивозити як офіційно, як державним методом, так і волонтерським методом. Однак залишилися саме ті, які хотіли залишитися. Хто ховається, а хто буває оцих от такі спокійні, більш-менш відтінки, вони з'являються на вулицях і, судячи за все, почуваються більш-менш впевнено і нормально. Пане Олеже, ви вже згадували 9 травня, цю сакральну дату для росіян. А як ви вважаєте, які найближчі взагалі плани ворога, який плацдарм вони намагаються захопити і куди хочуть рухатися далі? Ну, якщо брати наш відтінок фронту, то це однозначно Часів Яр, у них це дуже значна перепона, як би там не було. Якщо взяти за Часів Яр, це за Часів Яр, це найвища точка даної місцевості, тобто це Донецький Кряж. За Часів Яром вже йде низина, в якій перебувають уже Донецька-Слов'янська агломерація, далі, якщо південніше, це Константівка-Дружківська агломерація, тобто однозначно це будуть, це їхні пріоритети. Ще вам можна навіть сказати тому, вони хотіли би захопити ці населені пункти, тому що все ж таки найперша така їхня задача – вийти на адміністративні кордони Луганської, Донецької областей. Ніхто з російського командування не знімав. Тобто ця задача з ними перебуває і до цих пір. Стосовно військової підтримки від наших союзників, наскільки вона зараз могла підсилити наші позиції на фронті? І чого ми зараз найбільше потребуємо? Ну, звичайно, будь-яка військова допомога нам не зашкодить ні сьогодні, ні вчора і не завтра. На сьогодні, звичайно, ми потребуємо, як би там не було, це снарядів, це засобів дальнього ураження, це безпосередньо засобів ПВО.
не буде зайвим і також дрони. Причому дрони і розвідники, і дальнього радіусу дії. Звичайно, не зайвим будуть, якщо нам будуть поставляти і якесь озброєння. Тому що фронт, він хочеш не хочеш, але він потрошки, так би мовити, з'їдає те, що є. З'їдає ресурси, які використовуються. Техніка, вона теж амортизується і потребує відновлення і ремонту. Ну і, звичайно, такі витратні засоби, як ті ж самі снаряди, ракети, кулі, вони закінчуються і їх постійно потрібно поновлювати. Дякую вам дуже, пане Олеже, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного вам вечора. Я нагадаю, це був Олег Калашніков, пресофіцер 26-ї артбригади імені Романа Дашкевича.